Сьогодні в результаті соціально-економічної політики, коли мами отримують копійчані доходи, багато українських дітей фактично сиротами при живих батьках. Багато цих дітей навчається в інтернатах, тому що в сім'ї немає за що прогодувати цю дитину. 800 гривень допомога по догляду за дитиною на місяць. Хто за ті 800 гривень може доглянути дитину? А особливо, коли дитина з інвалідністю, а коли потребує особливу допомогу. Тому ми вимагаємо від влади найкращий захист українських дітей – це збільшення доходів їхніх батьків, підвищення заробітних плат, збільшення допомоги на народження на дитину, по догляду за дитиною, оздоровлення дітей. Зараз літо, 80% українських дітей ніде не відпочивають, бо в них немає грошей для того, щоб відпочити. Крім того, будівництво житла для молоді, для того, щоб молодь народжувала дітей і з упевненістю дивилась завтрашній день. Оце політика Радикальної партії.